Бог довіряє людину жінці. Ви не просто мусите бути дівами в монастирях, ви не маєте бути старими дівами в монастирях. Прийшла в свою келію, почала в ній танцювати і цілувати всі стіни. З твоєї дитини щось вийшло. І ти сидиш такий отко, як півень. Бог нас не зробив ксерокопіями. Тобто можна сказати, Боже, я так хочу, щоб до мене приходили на розмови, я буду їм всі радити. Прийшла сестра закритого монастиря до своєї настоятельки, і вона каже, я в депресії, мені потрібна допомога психолога. Сповідалася, де могла, ділилася з ким могла, що вона постійно нервова, психує, кидається на інших. Сестра, я знаю Божу волю про тебе. Я знаю, що ти така погана і ти такі думки маєш. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Завадська і ви дивитеся «Кредо». У час поширення Child Free церква продовжує говорити про материнство. Кожна жінка створена для материнства, фізичного або духовного, писав архієпископ Фултон Шін. Що ж це таке духовне материнство? Як розвинути до нього покликання? І де поділися всі духовні матері? Де нам їх шукати? Про це ми сьогодні поговоримо з двома прекрасними жінками, які досліджують тему духовного материнства і пишуть про це книгу. Вітаю в нашій студії сестру Єремію Стеблину, чину Святого Василія Великого, настоятельку монастиря в Івано-Франківську, та проректорку Інституту богословських наук, богопосвячену Мирянку, вже знайому нашим глядачам, пані Ірину Сашко. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, духовне материнство. В церкві багато говориться про духовне отцівство, і навіть коли говориться про духовне керівництво, то це за замовчуванням йде як духовне отцівство. Так, я шукаю собі духовного керівника, шукаю собі духовного отця. А що ж таке духовне материнство, сестра? Ну, з одного боку, ви ставите це питання, і здавалося би легко відповісти на нього, так? Бо ми розуміємо, що духовне материнство – це народження дітей в духовному плані, давання їм духовного життя. Але з іншого боку, ну, не все так просто, напевно. І сьогодні спробуємо про це поговорити і дослідити цю тему. Йоанн Павло ІІ говорив, що духовне материнство – це симптом особистісної зрілості жінки. Тобто це щось, що показує, наскільки вона зріла, наскільки вона відповідальна і наскільки вона навіть, можна сказати, доросла. А навіщо воно потрібне? Папа Франциск заохочує всіх жінок бути духовними матерями і каже, ви не можете бути просто дівами, які сидять в монастирі і посвятили своє життя Богові. Ваше життя повинно бути плідним. І, власне, ця духовна плідність – це коли жінка приводить до Бога інших людей. Ну, я тоді доповню тебе, сестру, тому що папа Франциск говорив, ви не просто мусите бути, маєте бути дівами в монастирях, ви не маєте бути старими дівами в монастирях, а ви бути матерями. Це до настоятельок згромаджень. Так, говорив, до генеральних настоятелів. Угу. Говорю, не маєте бути старими дівами, тільки ви маєте бути матерями, які несуть життя через близькість, через ніжність, через делікатність, лагідність. Тобто не будуть такими, знаєте, тітками з люками, але такими людьми, які дають своє серце і вміють жити для інших і бути з іншими. Чим відрізняється духовне материнство від духовного отцівства? Ну, багато чим, бо це йдеться про чоловіків, то йдеться про жінок. Коли ми писали цю книжку, ми ставили собі це питання. І завжди з кожним розділом цієї книжки ми постійно ставили собі це питання, так? А в чому унікальність? Унікальність багато в чому? В підходах. Унікальність в винятковій жіночій інтуїції, яка піддана Святому Духові, може насправді творити неймовірні речі. Але також те, що не все можна розказати чоловікові. Наприклад, сестру. Я би продовжила, що в документі апостольському листі «Mulieris Dignitatem» папа Іван Павло ІІ каже, що Бог довіряє людину жінці. Угу. Він каже, так, Бог довіряє людину якби і жінці, і чоловікові, але перед усім Бог довіряє людину жінці. І жінка найперше приймає людину на свої руки. І я вважаю, що так як батько в сім'ї вчиться бути батьком від матері, ну бо є так, то мабуть можна навіть закинути таке, що в духовному батьківстві духовний батько теж може вчитися дуже багато від жінки, як бути духовним батьком. Дивіться, духовної матері. Патріархальне суспільство крізь століття витіснуло це розуміння духовного материнства з життя церкви. Але коли ми повернемося до апофтегмів, до сказань отців церкви, ми бачимо, що на рівні з отцями церкви ми маємо мати Синклетику, геніальну жінку в пустелі, мати Теодору, мати Сару, мати Меланію. Пізніші часи це мати Схоластика і твоя мати Макрелу.
Україна. І без Святої Макрини ми не мали би єпископа Святого Василія Великого, угу. Очевидно. І, напевно, всіх кападокійських отців. Ну, я так розумію, що ви дуже дослідили це питання глибоко, так як ви пишете книжку про духовне материнство. А про кого ще в історії церкви, про яких духовних матерів можна розказати більше? Про тих духовних матерів, про яких ми зустрічаємо на щодень. Їх насправді дуже багато, просто про це не говориться. Про яких не пишуть у книжках, або про яких дуже мало говориться. Наприклад, мені зараз приходить на думку Софія Сфредрів-Шептицька. Графиня, яка народила дітей фізично, але також кожну свою дитину вона привела до Бога і дала цій дитині, привила цій дитині духовне життя. І цікаво, вона ділилася своїм досвідом, коли її запитували, як ти так виховуєш дітей, і вона пише в своїх спогадах, в книжці спогадів про графа Андрея Шептицького, що коли хлопець добрий і чемний, то за нього Богородиця Діву. Але коли хлопець нечемний, то за нього теж Богородиця Діву. І далі вона каже, я любила своїх дітей і намагалася їх зрозуміти. В цьому весь секрет мого виховання. І так ці діти прийшли до Бога. Ну, для мене, наприклад, мене виховала також духовна мати. Це покійна сестра, гоноратка Яніна Цісельська, яка, я про це вже говорила на кредо в іншій передачі, яка просто була цьоцею Янусею, жила собі в городку, і всі думали, що це просто бабуся цьоця Януся. Вона нас любила, дітей. Вона нам давала цукерки, іконки і медалики. І вона нам розповідала про Кольбе, про Тереску з Лізьє, про Ісуса Христа, про різних святих. Вона ділилася вірою. Це не було таке, знаєте, авторитарне, це було дуже лагідне, дуже близьке. От ми гралися, там пасли гуси на річці. Гуси поплили, а ми до цьоці Янусі побігли, знаєте. І потім вона мені говорила, ти маєш бути сестрою. Ти маєш бути сестрою, щоб ніхто не бачив, що ти сестра, щоб всі... Це було пророче, я сміялася з нею. Що ти мені там, жіночко, говориш? Я тебе люблю, але навіщо ти це кажеш? Та? А ти маєш бути такою сестрою, щоб ніхто не знав, що ти сестра. Але вона це всім говорила? Ні, вона мені говорила це, розумієте? Угу. Вона мені це говорила. Вона любила своє покликання, але я не розуміла, ну, я думала, що вона просто сама живе. Звісно, коли я вже подорослішала, а сестра, рідна сестра, якою вона опікувалася, померла. Ну, сестра Яніна відразу написала лист до сестер гонораток, вони її забрали, будинок продали. Потім через роки я її зустріла в одному з монастирів, і вона мене пам'ятала, вона мене обійняла, вона мені сказала, ти сестра? Я кажу, так, це добре. І тепер ти маєш пахнути Христом, ти маєш бути пахощами Христовими. І це дуже мені в серце увійшло. Я ношу її навчання, її приклад, її присутність в своєму серці. Сестра Яніна вже померла, а я маю іконку святого Шарбеля, якого вона тримала, помираючи біля свого ліжка, її улюблену. Така, знаєте, пластмасова перемотана скотчем, такою, як то бабусі, знаєте, такі іконки мали. Але вона для мене дуже дорога, і ця жінка стала для мене матір'ю. Цікаво, що життя таких жінок часто є зовсім непомітне. Ніхто би не сказав про те, що ця жінка дійсно є духовною матір'ю для багатьох людей. Наприклад, в підпіллі в нас, в сестер Василіянок, є така відома для нас мати Ірина Янович. І оскільки це був час підпілля, сестри жили окремо на квартирах, вона теж жила на одній із квартир, але оскільки це була дуже високоосвічена сестра, знала класичні мови, італійську, французьку, німецьку, то теж вона могла в підпіллі викладати, давати приватні уроки, крім того, давала приватні уроки музики. І залишився такий один спогад про зустріч із нею. До неї приходив один хлопчик на приватні уроки музики і просто грав з нею. Вона була у світському одязі. І коли ця дитина приходила додому, то вона казала своїй мамі, мамо, моя вчителька музики, я не знаю, хто це, але вона ніби ангел. Тобто люди біля таких жінок, вони розуміють, що щось глибше в них є, щось таке, що притягає, і хочеться теж бути таким. Ну, так? Щось таке, як говорять твої конституції. Це? Про життєдайну присутність, про цілющу присутність. Угу, угу. І я думаю, що в конституціях кожного чину чи згромадження, сподіваюся на це, ну, в нас, в сестер Василіянок точно про це є, де сказано, що сестри покликані до цієї, бути цією життєдайною присутністю. А це ніщо інше, ніж духовне материнство, бо мати – це та, яка дає життя. Життєдайна присутність, отже, ти даєш комусь життя, ти передаєш це Боже життя, ти вдихаєш.
ти не обов'язково робити щось дуже офіційно, але це, власне, дихати Богом, і це духовне життя передається іншим. Ну, в моїй інструкції також написано, що моє покликання Ordo Virginum – це євангелізація і духовне материнство. І, зрештою, ці два покликання не можуть йти окремо. Бо духовне материнство – це є форма євангелізації. Ти людині, як ти говориш, так даєш Боже життя і виховуєш це Боже життя. Цікаво, що для того, щоб бути духовною матір'ю, мені подобається, як Єремія говорить, це бути таким лідером в сучасному розумінні, не в класичному такому, що лідер – це хтось стоїть як на вершині піраміди і там всі підпорядковуються, так? А лідер – це як хтось, хто тягне за собою і творить спільноту. Тобто лідером, не начальником. Не начальником, так. Угу. І, власне, коли духовна мати є таким лідером, вона є всім. Вона є матір'ю, вона є подругою, вона є ментором, вона є супервізоркою, психологом. А я, до речі, хотіла спитати, чим відрізняється від менторства і коучингу духовне материнство? Чи багато це... Ну, трошки є менторство в цьому, так? Але це щось більше. Так, це свого роду наставництво, але духовне наставництво. Духовне материнство – це взагалі треба дивитися на це дуже широко. Це не певні вузькі рамки, коли хтось приходить до мене, стає переді мною, так, і ми там спілкуємося, я когось наставляю, так? Це взяти людину за руку, це піти з людиною в кіно, піти з людиною погуляти, це бути поруч, бути близько, так? Бути навіть на одній хвилі, намагатися бути на тій хвилі, щоб допомогти людині в тому, чого вона потребує. Ну, дивись, Боже, я стільки хочу сказати, і думаю, хочу не забути зараз це все сказати. Психологом бути, так? Коучингом займатися. Це класно, це добре, якщо духовна мати має знання з психології чи з психотерапії. І потрібно, щоб і це вона потрібно, їх мала. Щоб вона їх мала, так? Це має бути жінка теж освічена. Mm-hmm. Так як Тереза Авільська говорила, краще освічений духовник, але менш побожний, ніж дуже побожний, але не освічений. Те, що я знаю, як працює людська психіка, це не означає, що я можу цій людині дати Боже життя. І це не означає, що я можу бути для цієї людини каналом богоявлення, каналом епіфанії. Так? Тому духовне материнство включає в себе набагато більше. Але духовне материнство – це теж не духовне керівництво. Бо ти на початку сказала слово «духовне керівництво». Ми, наприклад, у своїх там, конференціях роздумах. Чи роздумах взагалі слово «керівництво» не, угу. не вживаємо. Мені здається, що це така калька з польської. Угу. Я взагалі цього не зношу, тому що ніколи в історії церкви, в історії монашества не було слова «керівництво». Ніхто ніким не керує. Зловживання є, але це не означає, що хтось ким керує. Це зараз духовне... більше про товаришування духовне власне. Говориться. Так? Ти угу. маєш бути поруч. Те, що ти говориш, так? Що ходити в кіно, з'їсти піцу. Я це знаю як викладач університету. Мої духовні діти, знаєте, я їх формувала, коли їх запрошувала після пар на піцу. І, звичайно, я була шаленим викладачем. Тому що, ну, котрий викладач запрошує студента, ходить зі мною каву поп'ємо. Але я бачу, що в цієї людини проблеми. І я можу з нею порозмовляти. Я бачу, вона молода, юна, їй 18, вона загублена. І на цій каві, ну, ми розрулювали насправді екзистенційні вибори цих дівчаток. Я пам'ятаю, як тобі студенти записали пісню. І слів не пам'ятаю, але там були щось слова. І пані Ірина нас питала, чи хлопця я мала. Так, звичайно, звичайно. Я їм завжди говорила, ви маєте бути щасливі, маєте одружитися, маєте знайти гарних собі чоловіків. І якби прямувала, що не мета сама в собі вивчити мову, там, стати спеціалістом у галузі перекладознавства, тільки насправді відбутися як людина, відбутися як жінка. У таких звичайних розмовах можна зійти на глибину. Тоді mm-hmm. можна відкритися, можна бути щирим. Наприклад, я якось щиро змогла порозмовляти з одною сестрою, в якої були реально проблеми, тільки тоді, коли ми почали вивчати гітару. Коли я почала ділитися з нею тим, що я знаю, там почала їй давати свою гітару. І потрошки-потрошки ми почали розмовляти значно глибше. Ми пішли на глибші теми, ніж просто гітара. Бо ти знайшла підхід. І це теж важливо. І останнє свідчення, яке зі мною поділилася сестра Гіацинта Бенедиктинка, ну воно надзвичайно зворушливе. Коли вона працювала в Луганську, до неї почали приходити студенти з Нігерії. І вони не знали нашої культури, нашої, до кінця навіть мови нашої, так, і наших звичаїв. Їм було важко адаптуватися, а ще й в Луганську, в цьому такому, як ти там написала в нашій книжці, пропахлому алкоголем і шахтами містом, та, місті. І сестра Гіацинта їх запрошувала до себе, вона їх вчила ходити на закупи, вона їх вчила готувати український борщ, вона зробила конкурс колядок і різних національностей. Потім, коли її вже переводили з
Луганська на Поділля, юні нігерійці принесли їй до поїзда кузу і мішок рису. В смислі, яку кузу? От живу кузу, тому що це для них вираз найбільшої честі, поваги і любові до людини. Вона каже, це найдивніше. А на кузу ж квиток треба, мабуть, було. Я не знаю, до речі, це здається, кузу віддали в монастир там, в Луганську, а вже потім щось зробили. Я вже не пам'ятаю, як це там з тою козою. Але коли сестра повернулася на Поділля і почалася війна в 2014 році, один, ну там ці студенти подзвонили до сестри Гіацинти, що нам робити, і вона їх всіх забрала сюди на Поділля в монастир. І між іншим там був такий хлопчина Даніель, який походив з такої пуританської, протестантської, такої дуже рамочної, сурової родини. І він ніколи не мав справи з католиками. І він так приглядався до сестри Гіацинти, він її називав мама. Мама Жасінта, він на неї говорив. Він до неї приглядався, він хотів бути дуже схожим на неї, а сестри бенедиктинки носять такий хрест на грудях великий. І він її постійно просив, щоб вона дала йому цей хрест. А вона йому говорила, що тобі не треба хрест, бо твій тато розгнівається, ти можеш бути любленою Богом дитиною і без цього хреста. Але він починав ще більше заглиблюватися в католицизм, почав служити до меси міністрантом і прийшов до неї і каже: «Мама, я вже маленький католік». І вона йому дала маленький хрестик і каже: «Ти як маленький католік, то я тобі даю маленький хрестик». А потім, коли він вже повернувся в Нігерію, і він прийняв католицизм, і вислав її фотографії, вислав її смс-и, що він справжній католик, вона йому зняла шиї і надіслала свій з габіту хрест і сказала: «Тепер ти великий католік, ось тобі мій великий хрест». І цікаво, що він писав їй потім повідомлення в месенджери постійно, і одне з них мене дуже зворушило, що ти не королева, але поводилася так, як королева. Що це означає? Що вона була шляхетна, вона була благородна, так? Вона служила, але в цьому служінні проявлялися її такі царські, королівські риси. І очевидно, це йде від стосунків з Богом, від її молитви. Він постійно приглядався до того, як вона молиться, як вона з іншими спілкується. І в цьому виявлялася її ця царськість. Сестро, ви довгий час працювали директоркою католицького ліцею. Було таке в моєму житті. І в школі також працювали, так? Тобто ви мали багатьох дітей. Яким чином вам вдавалося проявляти покликання до духовного материнства? Тому що це дуже тяжка і складна робота, а тут ще таке велике покликання. Як любити дітей взагалі? Очевидно, це було нелегко. Чому? Тому що передусім ми пильнували освітній процес, так, він мав бути на високому рівні, і ми вимагали від учнів теж перестати лінуватися і потрібно вчитися. Це теж підхід матері, так? Але, звичайно, це часом важко дітям зрозуміти, та, що тебе хтось там до чогось заставляє, мотивує і так далі. Не завжди це було легко, не завжди це в стосунках було легко. Так, я, можливо, робила багато помилок, на яких потім вчилася сама. А з одного боку освітній процес, з іншого боку виховний теж процес, який теж не був легким. Але я завжди мала біля себе гарну команду, які мені допомагали. І ми якби рухалися завжди в одному напрямку. І так, як ви кажете, важливо було любити дітей. І любити не в тому значенні, що так, я їх люблю, отже, на все дозволяю, тут все можна. Так, в освітньому процесі варто і потрібно бути навіть часом строгим, часом ставити дітям певні межі і рамки, бо дитяча психіка і психологія цього вимагає. Але теж показати їм, що ти любиш, коли там притулиш їх до себе, так, чи коли просто з ними проведеш час десь на перерві, чи знову ж таки підеш в ту піцерію, мали різні досвіди, там спільне колядування, спільний похід в піцерію, спільні виїзди. Ну і в такий спосіб теж можна було порозмовляти, або просто навіть спитатися, якби, чому ти не приходиш на літургію, так, або чому ти спізнюєшся на літургію. І ті можна було зрозуміти, що або батьки не практикують, і дитина не надає такого значення цьому, або щось інше відбувається в житті молодої людини. В підлітків, очевидно, там свій період, так, період бунту і так далі. І це все потрібно було розуміти, знати. Але діти тебе дуже любили, тому що я тільки додам, що я постійно коли з Єремією десь там прогулюємося, чи десь йдемо, чи навіть в супермаркет заходимо, я неодноразово була свідком, як вона зустрічала своїх колишніх учнів, як вони її обіймали, кидалися на шию, дякували, і було видно, що ти була для них авторитетом, очевидно.
Ви говорите так про лагідність, так, що духов, там, матір повинна своєю лагідністю, серцем і так далі проявляти материнство. Але ж не всі лагідні. Ну, наприклад, не всі мають лагідний характер. Якщо хтось нелагідний, то він що, не має бути духовною матір'ю? Або, наприклад, Тереза Авільська, які вона листи писала святому Йоанну від Христа? Вона там йому писала якось щось: дякую автору, що пояснив нам те, про що ми його навіть не питали. Ну, наприклад. Або взяли самі. Так. Я її за це дуже люблю. Я її теж люблю. Це одна з моїх улюблених святих. Просто я про неї під час кожного ефіру говорю. Конкретна жінка. Ну, дивись. Ми плутаємо поняття. Євагрій Понтійський, не секрет, що я люблю цього отця пустелі, він говорив, що лагідність – це хліб ангелів на противагу гніву, який є вином демонів. І що таке лагідність? За отцями це не флегматичний характер. Ти ж знаєш, який я холерик? Я навіть мені мікрофон отут пані вже третій раз посуває, тому що я кручуся, не можу сидіти рівно. Це не про флегматичний характер, це не про якийсь надто спокійний темперамент, це не про людину, яка не відізветься, схили голову, буде мовчати і дихати. Слава Ісусу Христу! О, пішли, проститутки кольця повдягали. Слухайте, ну я це чула, коли говорять про дівчат, ну, наприклад. Ну, знаєте, вульгарність – це тут якраз не про вульгарність, це вульгарні тексти. На жаль, я теж такі чула. На жаль, я чула різні коменти щодо інших людей, і ми ніколи не знаємо, що в серці іншої людини. До речі, тут треба бути дуже важливим, ніколи в духовному материнстві важливо не оцінювати. Очевидно, що до нас прийдуть люди, які будуть мати дуже важкий бекграунд, від якого просто, ну, можна просто волосся дибки стає, але ніколи не треба проявляти здивування, шоку. Тому що, коли ми читаємо Євангелії, там всі головні герої цієї чудової святої книги мають дуже складний бекграунд і дуже складні історії. А Христос з ними їсть, п'є, дружить, розмовляє і каже, що повії і злочинці перед фарисеями, книжниками, тобто церковниками, підуть у Царство Небесне. Подобається це нам чи не подобається? Так от, повертаючись до лагідності, лагідність – це така для отців пустелі – це харизма. І цією лагідністю володів Ісус. З одного боку, він був жорсткий, він часом не перебирав словами, казав там: гадюче поріддя, скільки я ще вас буду терпіти, ваш батько диявол. Він перевертав столи в храмі, так? Тобто він проявляв якийсь гнів, він реагував відповідно на несправедливість. Але водночас, коли, наприклад, його били під час хресної дороги, він що запитував? Якщо я зробив щось погане, то скажи. А якщо я ні, то за що не б'єш? І уявіть, що потім на хресті навертається, кається оцей добрий лотр, як ми кажемо, добрий розбійник. Каже: Господи, згадай про мене, як прийдеш своє царство. Цей розбійник не чув повчання Ісуса. Цей розбійник не був свідком Ісусового, не знаю, проповіді на горі. Він навіть чудес не бачив Ісусових. Він був справедливо засуджений, бо був якимось там злочинцем. Але він бачив, як Христос реагує на несправедливість. Він бачив, що спосіб буття Ісуса – це лагідність. І ця лагідність так торкнулася його серця, щоб він зумів покаятись. Я не раз під час духовних розмов, в мене найчастіше немає таких духовних розмов, типу: ой, в мене проблеми з молитвою, підкажіть, що мені робити. Це навіть то лайт-версія, мене Бог якось від цього береже. У мене люди, які пережили Крим і Рим і бідні труби. І інколи треба сказати, що нічого страшного, Господь тебе любить, і ми можемо з цього вийти. Це було, але ми можемо почати заново. А інколи треба сказати: слухай, не веди себе як повія. Так? Але коли ти говориш це з любов'ю, ці слова не ранять. Коли ти говориш це, по-перше, в очі, так? Тобто, що не в очі там слава Ісусу Христу і усміхаюся, поза очі подивися на неї в порваних джинсах, пішла там, ну, припустимо, наприклад. Ну, лагідність не виключає конкретики, правда? Чіткості, абсолютної правди, яку ти можеш виявити перед людиною. Більше того, я знаю багатьох молодих людей, які шукають людини, яка буде дуже конкретною і чіткою з ними. Навіть вони кажуть: от я там піду до тої сестри, бо вона от як скаже, то скаже.
Але мені цього треба. От я зустрічала таких дівчат, які кажуть, мені цього треба, мені треба це почути. Вони хочуть, щоб до них сказали чітко і конкретно. Але це не виключає одне і друге. Мені неодноразово, коли я питала людей, які, з якими ми, скажімо, впорядкували життя, я запитала, чому ти раніше до мене не прийшла? А вона каже, ну я просто розуміла, що якщо до тебе прийду, то мені треба змінити своє життя. Тобто одна розмова з тобою може перевернути все, і я боялась. І я дуже часто це чула. Від людей різних категорій, різних вікових категорій, різних статусів і різних покликань в церкві. Типу, мені було страшно, бо я знала, що це спонукатиме мене до радикальних змін у своєму житті. Ну, бути матір'ю – це взагалі потребує зрілості, так? А, наприклад, щоб до молодих ставитися не як до конкуренток. Ну, припустимо, так, молоді дівчата приходять в церкву, вони гарні, вони там якось вдягнулися гарно, щоб підкреслити свою красу. На жаль, ми часто зустрічаємося з таким, що люди в церкві, не обов'язково це богопосвячені, ну, старші люди, які би вже могли проявити своє духовне материнство, вони проявляють свій осуд, так? От тут такі сякі пересякі дівки лазять. Чому так відбувається? Запитання до сестри. Проблема. Замість того, щоб бути духовними авторитетами, стають авторитарними жінками. Угу. Так? Угу. І це проблема. Очевидно, в свій час вони, мабуть, щось не прожили і не пережили. І так, як ви кажете, це про зрілість. Це про зрілість. Чи жінка дозріла до того, щоб прийняти іншу людину і могти з нею йти далі? Це про зрілість людську, перш за все. Очевидно. Духовну і також інтелектуальну. Так. Але я ще би додала це через те, що ці жіночки дуже набожні. Дуже набожні, але вони поняття не мають, що таке Боже Слово. Мені подобалось, як ти завжди говорила про свою наставницю новіціату, сестру Бернадету. Можеш розказати? Сестра вчила нас любити Боже Слово, запалила в нас цю любов до Божого Слова. І одного разу, коли ми її питали, яка ж харизма сестри Василіянки? Хто це така сестра Василіянка? І вона каже, перша харизма сестри Василіянки – це любити Боже Слово. Це читати Боже Слово, це жити ним. Це ваша перша харизма. А з цього випливуть всі інші. Ну, я знаю особисто сестру Бернадету, я дозволю собі передати їй вітання. Я хотіла би бути схожою на неї, тому що це жінка, це світло. Угу. А що робити з такою заздрістю до молодості, заздрістю до молодих, щось вона там ще гарна, гарна перед нею ще все життя і ось... Каятися. Лікувати свої пристрасті. Я можу запросити до себе на реколекції з 12 по 20 квітня. Ну, то, але ж ти ведеш тільки для черниці, а ми говоримо загалом, так? Ну, це прикро, звичайно, що таке відбувається, але слід подивитись теж, в якому контексті якби зростали ці люди, так? Це контекст Радянського Союзу передусім, так? Де церква була переслідувана, заборонена, це теж контекст якийсь їхній бекграунд, так, де вони працювали. Що було, що позаду, так, що за їхніми плечима. Якби приходять вони в церкву, можливо, вони приносять все те, що було десь в їхньому середовищі. Вони накладають одне на інше, і ну, тут так не я думаю, що їм добре було би теж звернутися до антропологічних дисциплін, тобто до психолога, психотерапевта, розумієш? Ні, ну, звичайно, якщо вони насправді такі брутальні прояви пристрастей проявляють люди, які, про яких, ну, які мають за собою досвід батьків, батька-алкоголіка, наприклад, або відсутнього тата, або якусь деструктивну сім'ю. Плюс, звичайно, наші спадкові травми гомосовєтікус і гомопостсовєтікус. І це все накладається, і це треба пропрацювати. І духовна мама не може бути людиною, яка, власне, оце носить за собою. Вона має бути цілісна і зцілена. Плюс вона все життя має тягнутися до тої цілісності і зцілення. Тобто це жінка, яка теж в собі бачить постійно те, що не гаразд, і працює над собою. Теж вміє просити про допомогу, вміє мати свою духовного духівника, отця, мати, неважливо, так? Але щоб вона теж над собою працювала. І цікаво, що от коли головне завдання духовної матері – це слухати. Слухати іншу людину. Але слухання – це акт кенозису. Я, коли слухаю, я упокорююсь, бо я даю цій людині свою уважність, свій час, свою налаштованість на неї. Я слухаю всім своїм, всією своєю особою, тілом всім своїм слухаю. Я вся тут і тепер для тебе. І коли ця людина мені щось розповідає, вона проявляє до мене велику довіру. Ну, Ісус в такому випадку що робить? Миє ноги.
Все, що я можу цій людині зробити, це помилка. Я не експерт. Я не терапевт в класичному значенні цього слова. Я не хтось, що зараз розрулю всі твої проблеми. Але я хтось, кому ти можеш все розказати, і я про це нікому не скажу. І ми можемо разом подивитися на твою проблему, навіть якщо вона просто капець, яка страшна і не знаю там. Оце от питання. Я нікому про це не розкажу. В церкві є таємниця сповіді, так? І от коли ти йдеш на сповідь, ти точно знаєш, що не розкаже, а як розкаже, то собі гірше зробить, так? Бо, тому що комуніка, відлучений так? Зразу буде від церкви. А тут же я нікому не розкажу, ну якось тяжко довіряти, ні? А раптом піду і розкажу там, не знаю, на рекреації іншим сестрам, що, знаєте, оця от ходить до нас тут Завадська, наприклад, ходить, а вона така не дуже вона хороша людина. Знаєш, Юлія, я вам нічого там не скажу конкретного, але знаєте, ну, наприклад. Знаєш, є таке поняття, як материнське спадкоємництво, так як і отцівське спадкоємництво. Мати виховує мати. І до мати ніколи духовну матір сама себе нею не величає. Тобто він може сказати, я буду духовно, Боже, я так хочу, щоб до мене приходили на розмови, я буду їм всі все радити, Боже, Боже. Ви не хочете зі мною порозмовляти? Ну, це відразу видно, що щось... Ти знаєш, я матір духовна взагалі? Знаєш про це чи ні? Вони тебе всі приходять, тут вибалакуються, так? Ну, але ти розумієш, про що я говорю, так? Тобто, якщо вона вже сама аж пищить, так хоче бути духовно, вона має в собі відкрити це покликання, бо про це говорять документи церкви, але вона має бути до цього з такою великою скромністю і покорою підходити. Якщо вона комусь накидається, а поговори зі мною, а давай я до неї подзвоню, і може вона мені щось розкаже, це щось не в порядку з центральною нервовою системою. Знаєте, ви коли сказали про це, то я собі думаю, коли ти станеш перед цією відкритою таємницею людини, коли людина дійсно тобі там відкриється вперше, то повірте, що ну не хочеться десь там ходити і це розказувати. Ти це носиш в собі як щось найсокровенніше, що потрібно промолити, що, з чим потрібно побути, віддати Богові і так далі. Я не знаю, котрій якби людині, котрій жінці захочеться це ходити і розказувати. Насправді це така таємниця глибока між цією людиною і Богом, і якщо вона ділиться цим з тобою, ти розумієш, вау, тут треба тільки скинути взуття і стояти як перед цією неопалимою купиною. І так народжується довіра. Я бачила, як одна сестра потрішки, по крихітці довіряла, і коли вона бачила, що це не виходить нікуди, що я не ставлюсь до неї гірше, ніж до того, поки вона мені це розказала. Тільки так потрохи народжувалася довіра. Але ти говориш про велику зрілість. І я собі пригадала, як мені отець Ришард Федерчик сказав під час розмови. Ну, я йому щось там жалілась про своє життя, щось мені було там тяжко, я хотіла з ним порозмовляти, а я дуже поважаю цього священика. І кажу, ви розумієте, але те, що я ношу, я не можу це, я ж це нікому не скажу, так? І це мої таємниці, люди про це не знають, чим я там вечорами, хто до мене приходить, про що ми розмовляємо. І він каже, і дуже правильно, бо каже, якщо би ти комусь відкрила таємницю людського серця, яке тобі довірилось, ти би втратила почуття Божої присутності. Тобто в цій таємниці теж криється якийсь Божий секрет, Божий дар для мене. І я би цей дар просто розтринькала. Змарнувала. Так, ну ви розказуєте так захоплено про це, що реально хочеться зустрічати таких жінок, так? Ви розказуєте про це, як воно в ідеалі відбувається. А звідки в нас тоді стільки зранених людей? Звідки в нас тоді стільки, не знаю, якихось зловживань? Не знаю, чи ви зустрічалися з такими прикладами, коли жінка мала би бути матір'ю, а була мачухою. Чи можете розказати про це? Бачите, ми вже почали про цю інформацію, так, під ґрунтом якої є людська, потім духовна, потім інтелектуальна формація, так? Але якщо щось в цих елементах йде не так, або щось десь перебільшено, чи тільки інтелектуальна, духовна слабенько, чи людської нема, так, або вона дуже слабенька, з цього воно, власне, народжується. Плюс, якщо ми згадаємо, прочитаємо Євангеліє, спокуса Ісуса на пустелі. Пережив спокуси. І цікаво, що кардинал Йозеф Ратцінгер пише, що ці спокуси були проти його місії. Кожна спокуса була проти його місії. І я маю таку думку, що кожна жінка, яка
є духовною матір'ю, чи йде на цьому шляху, вона зустрінеться теж з цими спокусами проти цієї місії, так? І вона або їх розпізнає і пройде, або вона, власне, піддасться цьому. І злетить з катушок. І будуть великі проблеми, ну, і в неї, і, очевидно, в її духовних дітей. І, власне, з цього народжується зловживання. Я бачила, знаю такі приклади. Випадки злітання з катушок. Так, такі випадки. Наприклад, що це може бути? Одним із цих проявів є, наприклад, авторитаризм. Так? Коли, якщо ми говоримо про три спокуси Ісуса, отже, це спокуса влади, це спокуса справляти враження і це спокуса голоду. Так? А в нашому випадку, швидше за все, це буде заспокоєння своїх емоцій, оцей голод духовний таких. Замість собачки собі, замість купити песика, знаєш, угу. То вона буде людину так опікувати. Наприклад, одним із проявів та там справляти враження, показати іншій людині, наприклад, вау, на чому там я сплю прямо на голих дошках, так я пощу, там пощу 9 днів підряд на хлібі та? Воді. І молодих людей це може дуже сильно, ну, якби затягнути, вау, яка це сестра, так, але коли це кажеться, що ця сестра краща, ніж інші, ну, очевидно, тут Євангелієм не пахне, та. Або коли, наприклад, духовна мати так виховує свою духовну дитину, що ця молода жінка починає набирати зовнішніх навіть її обрисів, тобто так ходити, як вона, поводитися, як говорити, вона. А говорити, часто говорять. Говорити, як вона. Тобто ставати такою ксерокопією. Ну, Бог не хоче ксерокопій, Бог нас не зробив ксерокопіями, Бог нас зробив індивідуальними, а, на жаль, нас можуть в процесі життя зробити ксерокопіями, і це дуже небезпечно. І тоді де ця людина? Якби? Ну, а коли, наприклад, так узалежнює від послуху, бо послух – це, знову ж, послух – це взаємне слухання одне одного, і взаємне зростання в цьому слуханні. Не тільки, коли зростає людина, яка мені щось розповідає, а я її слухаю, я зростаю в Бозі теж. Угу. От. А коли послух трактується як такий наказовий спосіб. І я знаю, ну, я знаю людей, які газ не проведуть в квартирі, поки зі своєю духовницею не порадяться. Ну, вибачте, це просто абсурд. Це інваліди, якісь психічні інваліди. Але відповідно цим духовницям, в лапках, звичайно, тому що я не можу вважати цих людей. Мені здається, що ця сестра здеградувала, а не виросла, як духовна мати. Який це отак, яка вимагає, щоб з нею так радилися в кожній справі. Ну, і вона веде цих своїх духовних дітей до якоїсь психічної інвалідності. Це зловживання страшне. Ще такі крайності, або крайня психологізація цього духовного розвитку людини, uh-huh, так? Uh-huh. Втручання вже, так, в що не треба. Або крайнє в іншу сторону така крайня побожність, так? І, власне, Кшиштоф Гжевич, цей відомий духівник, пише в своїй книжці про один із таких випадків, коли прийшла сестра закритого монастиря до своєї настоятельки, і вона каже, я в депресії, мені потрібна допомога психолога. І настоятелька їй каже, як ти можеш шукати психолога, якщо ти кожного дня приймаєш Ісуса в Євхаристії, він тобі має помогти. Тобто це одна крайність, так? А інша крайність – така психологізація процесу, коли, наприклад, сестра просить в іншої сестри там кошти на ліки, наприклад, від алергії, а сестра їй каже, знаєш, в тебе душа хвора, в тебе душа плаче, тому ти прийшла до мене по ліки і ти потребуєш зараз цієї моєї уваги. Ну, і знаю багато таких випадків, от що так ставалося, в кінці в тої сестри розвивається так алергія, що приходить в хронічні захворювання, так, тому що вона їх не лікувала. Uh-huh. Я знаю, до мене прийшла жінка, яка постійно так була така вже пригнічена тим, що сповідалася, де могла, ділилася з ким могла, що вона постійно нервова, психує, кидається на інших, ну, її там і давали, і покути, і молитись розарії, і постити. Їй треба були просто таблеточки від нервів. В неї просто щитовидка. Ага. І коли вона мені прийшла і це розповідає, а я дивлюся, ну, ангел, просто жінка, ну, така класна людина, ви, що таке, що це, ну, я в собі відчуваю, що щось мені не конектить. І я кажу, слухайте, ви перевіряли щитовидку? Вона каже, ні, перевірте. Вона каже, та ви що, ти, перевірте щитовидку, от перевірите, тоді мені, ну, і в неї гормони просто, угу, знаєте, і цей. А ми оце все одухотворюємо і накручуємо. І, власне, зараз йдеться про те, ми вже підійшли до того, що духовна мати повинна володіти цими духовними дарами, вмінням розпізнавати найперше, те, що Іра каже, так, вміння, uh-huh, зрозуміти, де потрібна психологія, втручання вже, так, терапевта, uh-huh, втручання іншої людини, так, а де потрібна молитва, і де потрібно щось інше, де потрібно покаяння, сповідь і так далі. І це, власне, таке, що характеризує духовну матір, це вміння розпізнавати, цей діакрізіс, так.
Так, це діакрізіс, але це теж не накидування, знаєш, теж що ти теж говориш, не бути експерткою в усіх галузях. Очевидно. Тобто вона мусить розуміти, ну це не моя власні компетенція. Обмеження. Так. Власні обмеження і знати, що якщо ну я не допоможу, є хтось, хто може допомогти. Я і не спокійно боятися скажу, спрямувати. Наприклад, що ну якщо хочеш до психолога, ну ти можеш звернутися. Типу, це психолог не стане для мене конкуренткою в духовних розмовах з якоюсь людиною. Тільки що я майже ніколи не говорю, тобі треба психолог. І завжди даю таку відкритість, щоб ця людина сама дозріла. Ну, бо тому що це вже ти людині ставиш діагноз. Так, якби, ну, я насправді, я взагалі зловживати психологію теж не, я не прихильник цього, так, всіх до психології висилати. Але якщо людина цього... Якщо вже всім треба до психіатра, психолог не поможе. Ну, бачиш, метою материнства духовного є зробити людину вільною. І про це дуже часто забувається. Вона має бути вільною і перш за все вільною від мене. Тобто, коли я бачу, що людина, з якою я пройшла якийсь великий шлях, мене вже не потребує, вона мене може поважати, вона може зі мною напитися кави, вона мені може щось розказати, а може й не розказати, вона може до мене подзвонити, прийти і говорити зі мною про фільм, який дивилася вчора ввечері, і зовсім не говорити про духовні справи. Тобто, а її вибори, її рішення, її шлях не потребує вже мого втручання взагалі і моїх порад, я виконала свою місію. Бачите, контроль. Вона вільна. Контроль у цьому духовному супроводі завжди народить підпілля. Мені відомі такі випадки, коли забагато контролювала духовна мати, і ця жінка інша просто підпільно вела собі ще інше життя. Подвійне життя. Подвійне життя. І, на жаль, це не допомагало їй абсолютно такий духовний провід. Ну, просто духовна влада – це щось таке дуже сильне. І дуже небезпечне. Як це відпустити реально, так? І цим зловживають всі, хто десь трошки вже відкрив Святе Письмо і вже пішов в якусь спільноту і вже ходить і каже, Бог мені сказав тобі сказати. Якщо Бог мені сказав тобі сказати, маєш... то я скажу, чепись від мене одразу, знаєш? Я, до речі, вчора говорила про це з одним священником, і, ну, що відповідати на таке, Бог мені сказав там про тебе? Він каже, а Бог мені сказав тобі сказати, що ти трошки больненький на голову, щоб ти більше до людей взагалі не говорив. Ну, бачите, присутність духовної матері, вона дуже ненав'язлива. І цей дар діакрізісу, він теж дуже ненав'язливий, і він не ранить. Наприклад, наші старенькі сестри, такі молитовниці з підпілля, які вже при кінці свого життя сиділи в каплиці і виходили звідти тільки для того, щоб на спільну молитву або щоб на трапезу прийти, вони мали цей дар. Вони мали цей дар, які були невчені часом, які пройшли підпілля і великі страхи пережили, і великі переслідування. Але коли одна сестра мені розповідає, будучи ще студенткою, як вона зайшла до каплиці сестер помолитися і мала велику духовну боротьбу, і ніхто про це не знав. І вона мала сумніви про справжню присутність Ісуса в Пресвятій Євхаристії. Коли вона зайшла в каплицю, то звідти виходила ця старенька сестра, поклала їй руку на плече і каже, дитино, ніколи не сумнівайся в присутності Ісуса в святих тайнах, бо Він тут завжди є. І це ця прозорливість. Це вміння читати в людському це серці. Це те, що народилося з її спілкування з Богом, з її присутності перед святими. І при тому вона не сказала, що Бог мені сказав тобі абсолютно сказати, правда? Абсолютно. І, власне, ця правдива духовна материнськість, вона дуже ненав'язлива. Вона дуже світла, вона дуже притягаюча. А не така сестра, я знаю Божу волю про тебе. Я знаю, що ти така погана і ти такі думки маєш, так? Ну, тобто це багато таких випадків було. Багато сестер ділилося про спілкування з сестрами з підпілля і як вони могли прочитати. Це Божий дар. Ну, ваші сестри взагалі, от коли ми працюємо над темою духовного материнства, і я пізнаю історію сестер Василянок, мене справді це дуже зворушує, тому що ви маєте справжній скарб, який ще, мені здається, не до кінця відкритий. Але ви маєте насправді дуже багато духовних матерів, і це ще раз мені показує те, що ці духовні матері – це не зв'язди, про яких там всі трублять, а це люди просто настільки тихі, які прожили дуже тихенько, дуже спокійно, а потім виявляється в них просто безліч духовних дітей. Знаєш? Мабуть, я би не взялася за цю тему, якщо би в своєму житті не зустріла у своєму чині жінок, які стали для мене справжніми духовними матерями. А, наприклад, розкажіть. Ну, це вже згадувана моя магістра новіціату. Це фантастична жінка, яка горить Святим Духом, яка запалена Святим Духом і інших вміє запалювати. І для мене, як для молодої дівчини, там у 20 років, дуже важливо було бачити цей,
таку людину, та, яка живе тим, про що говорить, яка має близькі стосунки з Ісусом. І я так дивилась на неї, так, вау, я теж хочу. І я, вона особливого нічого не робила, не навчала, не повчала нас. Вона просто жила Богом. Ну, але ваша розуміла, мати Марія, ваша мати Моніка Полянська. Мати Моніка Полянська, так, це ще один феномен сестер Василіянок, яка відкрила для себе особливе покликання, будучи в подружжі, чоловік якої помер. Угу. Вона залишає трирічну донечку на своїх батьків і вступає до монастиря сестер Василіянок. Вона відчуває це покликання і робить в монастирі такі кардинальні зміни. Тобто вона мала візію, вона дивилася вперед, робила дуже великі зміни в монастирі. Страшенно і шалено любила сестер, була для них таким чудовим прикладом. При тім, що сама захотіла в один момент, мала це покликання закритися в затворі. Попросила в митрополита Андрея Шептицького дозвіл на затвор. Він їй цей дозвіл дав, вона там закрилася, була прещаслива. Але коли потрібно було для монастиря вибрати ігуменю, то сестри однозначно сказали, нам потрібна мати Моніка, бо вона вміє це робити, вона вміє добре провадити сестер, і вона вміє бути поруч зі сестрами. І митрополит Андрій Шептицький пише листа, виходь із затвору, бо тебе потребують сестри. Вона готова була сховатися, бо їй молитися, так, бути з Богом, а Бог її витягає на це служіння, так, на те, щоб ділитися тим. Але розкажи, що з її дитиною трьохрічною. Я хотіла спитати, бо тут можна зараз почати теж психологізувати. Та? Чоловік помер, впала в депресію, лишила дитину, пішла в монастир, ну, наприклад. Бачите, це особливий випадок. Це ж не кожна так робила. Так? Це особливий випадок, і я вважаю, це особливе покликання в чині сестер Василіянок. Це особливий дар мати Моніка Полянська. Дитина пізніше, мати Моніка проживала в селі Словіта, це біля Золочева, це один з наших найдавніших монастирів, і при монастирі був садочок. І пізніше мама її приїхала сюди до монастиря, до Моніки, і Моніка сказала: «Мам, ви або лишаєтеся, або вже більше ніколи сюди до мене не приїжджаєте». І мама теж залишається в монастирі, стає сестрою, дитина виховується в садочку при монастирі сестер Василіянок. Моніка описує свою боротьбу в листах до митрополита Андрея Шептицького, який був її духовним провідником. Страшенну боротьбу, як вона боролася за любов Христа, яка мала бути більшою в ній, ніж любов до своєї власної дитини. І як вона цю боротьбу виграла. Якою вона була живою жінкою, коли прийшла, вступила в монастир, прийшла в свою келію, почала в ній танцювати і цілувати всі стіни. Це збулося її мрія. Так, пізніше вступила мама до монастиря, і дівчинка, яка підросла, у 17 чи 18 років вона виїжджає до Бельгії і стає черницею контемплятивного монастиря сестер редемптористок. Таке цікаве покликання. І взагалі вся родина, там багато братів, тіток були чинцями чи черницями. Належали до Василіянського чину, чоловічої, жіночої гілки. Тому так, або історія про сестру Марію Цапулич. Вона почалася з кінця, я її почула з кінця, коли вона померла 2 роки тому, то на її похорон, вже коли її поховали в Ужгороді, то добігали двоє чоловіків з великим кошиком квітів. І потім нам розказують про те, що ці чоловіки – це священники, здається, вони навіть належать до якогось ордену Римсько-католицької церкви. А виявляється, що це її духовні сини, яких вона виховала, вона працювала при інтернаті, і вона цих хлопців брала постійно на літургії, до прислуговування. Це було в підпіллі, то вона брала їх в костел. І так вона їх виховала, що пізніше сама вступила до монастиря сестер Василіянок, а хлопці пішли в семінарію. І коли ми до неї приїжджали, вона показувала цю фотографію і казала, це мої сини. І ми дивилися такими великими очима, і потім казали, це мої духовні діти. Ось. Тобто вона була ще їхньою духовною матір'ю, не будучи в монастирі, так? Так, так, так. Але вона завжди носила цю мрію, щоб вступити до монастиря, і вже згодом в такому зрілому віці вступила, а вони пішли до семінарії. Так їхні шляхи розійшлись, і потім вони постійно до сестри приїжджали, і так вони приїхали на її похорон з цими квітами, і теж казали, це наша духовна мати. І, мабуть, якби не вона, вони би теж не стали священниками. І коли я питала, ну що такого особливого в сестрі моїй було, що би ви могли виділити? Це гостинність така до всіх, турбота, чи хтось не голодний, чи хтось має те все, що йому потрібно. Це така материнськість. От. Ти знаєш, що я завжди говорю, сестра Єрнімія з мене сміється, але я говорю, що якщо монахиня... Ще ми посміємося. Якщо монахиня не вміє говорити «дякую» за дрібні речі, тобто не вміє бути вдячною, не вміє просити про допомогу, вживаючи слово «будь ласка»,
І як натупила, не вміє сказати, пробач, я натупила, то вона апріорі вже не може бути, не дозріла до духовного материнства. Хоча те, що я зараз говорю, це смішно. Бо це, як там кажуть, очевидні речі, дуже, це очевидні речі, культура, це три, як там говорять в школі чи в садочку, три чарівні слова, так? Три чарівні слова. Але якщо, бо я різне в житті досвідчила і бачила, якщо ці три чарівні слова не функціонують в постійному лексиконі жінки, то їй ще зарано, вона ще не пройшла людську формацію. Це знову ж таки фундамент, до якого треба вертатися. Якщо в ньому є якісь дірки, то, мабуть, їх треба заклеювати. Але я скажу так, що для всіх жінок і богопосвячених, і, мабуть, не богопосвячених, є, ну, ця дорога відкрита до духовного материнства. Всі до цього покликані. Дух і церква кажуть, багато лідери. Покликаних, але мало вибраних. Розкажи про торт. Ви ж в книжці пишете про торт. А ти звідки знаєш, що я читала щось там трошки. Залетіло тобі нечайно. Я ненароком надіслала не туди мейл. Ну, то і все, Юрія, розумієш. Ну, я була свідком ситуації, коли сестра, яка виховувала дітей в дитячому будинку, запустила в дівчинку тортом, тому що в цій дівчинки був день народження. І її спекли торт. І я ввечері прийшла, ще й спекли, ця дівчинка сама цей торт спекла, чи за допомогою когось, він ще був такий, як я дуже люблю, з желє. А одну з тих вихованок цього дитячого будинку я теж виховувала, я її вчила, її допомагала. І мама, яка її виховувала, ну, запустила в неї цим тортом в день народження, тому що вона без дозволу вирізала собі шматочок. Це непочута історія була її свідком. Я потім цілу ніч не спала і наступного ранку цю маму покликала на розмову в кав'ярню. Не осуджую її, це дуже хороша жінка, ця мама. Насправді, вона дуже хороша жінка, вона взяла на себе дуже тяжку відповідальність. Але якби її стосунки з її мамою були не зцілені, і відповідно її мама теж так агресивно реагувала на різні ситуації. І воно залишилось, воно було не зцілене. І це треба зцілити, якщо ти хочеш передати Боже життя. Бо потім ці травми залишаються. Якщо це дитина з дитячого будинку, вона пережила дитячий будинок, вона пережила своїх патологічних батьків, вона пережила ще будинок сімейного типу в монастирі, розумієте, так? І вона потім піде і зніме фільм на Нетфліксі про те, як виховують сестри в католицьких дитбудинках. На жаль, таке може бути, так. Ну, ця дівчинка, звичайно, цього не зробила і не зробить. Я з нею досі маю контакт. Ну, чудова молода людина, яка теж, знаєте, не завжди була слухняна і стосовно мене. На 2 роки вона вилетіла в пробку і пробувала життя, як вміла. А потім подзвонила, розплакалася і попросила в мене пробачення, сказала, Ірина Сергіївна, вона так на мене говорила, Ірина Сергіївна, я посповідалась. І вона каже, я коли їду і бачу біля себе костел, я думаю, Ірина Сергіївна, зразу думаю про вас. Ну, і мені тепло від цього. Мені тепло від цього. Ми з цією дівчинкою багато пережили, багато постраждали. Багато вона мені болю задала. А це нормально. Діти ж вони всякі бувають, і неслухняні теж. А сьогодні вона молода дівчинка, заручена, в міру щаслива, зарадна і вже не робить стільки дурниць, скільки робила. Але все треба було пройти разом. І вона мені написала дуже гарні слова в меседжері, що її ніхто ніколи так не любив. І так любити може тільки Бог. І вона всім бажає таку духовну маму. Так, я її зустріла, як вона була підлітком. Це теж вимагає дуже багато терпеливості. Так званий козячий вік, який ми всі проходили. Бунт страшний, звичайно. Ці хлопці, це все, знаєте. Так. Але так, ось про цей біль, який діти завдають батькам. Так, підліток, наприклад, знає, що він буде кричати батькам, я тебе ненавиджу, а батьки все одно будуть любити і ніколи не зрадять. Чи можемо ми таке розраховувати в духовному материнстві? І чому ми так рідко з цим зустрічаємось? Частіше ми зустрічаємось з відкиненням, не знаю, з перекресленням. Що з цим робити, щоб цього не було в церкві, сестра? Ну, це знову ж таки про зрілість. І бачиш, та історія, яку ти розказала, каже нам про те, що не завжди буде успіх. Такий моментальний, негайний. Є часом дуже такі видимі навернення, так, видимі зміни життя от тут. А є часом щось, для чого потрібно роки.
і не потрібно розчаровуватися. Я чекала, я теж не знала, чи ця дівчинка ще колись повернеться до церкви, чи до мене подзвонить. Це про те, що ти теж була вчителькою вільності, вчителькою свободи, так? Ти відпустила її і чекала, так як історія про блудного сина, яку ми знаємо з Євангелії. І це нормально, я вважаю, що це нормально, бо кожна людина має йти своїм шляхом, і вона має в свободі попробувати те, чого вона хоче, дати дозволити попробувати, бо Бог так робить. Бог створює людину і не керує нею, так? Людина є вільною. А я би ще хотіла додати, дивіться, всі ми, дівчата, в дитинстві гралися ляльками. Ну, є так, що часом не грались. В мене є така проблема, моя мама каже, що я більше книжку носила під пашкою, ніж ляльку, але теж ляльками гралися. Ну, чи з тих, знаєте, робили з тюльпанів, там, ці пелюстки рвали, там, ляльки мотали і так далі. Всі дівчатка мають це вписане в своє єство. Не може так бути, що людина, яка стає, обіцяє обіт безженства, так, чи чистоти, як ми кажемо, Бог її позбавляє цього. Абсолютно ні. Свята Тереза від Христа, Едіт Штайн, вона говорить, що є два покликання жінки, так, це мати дружина і мати діва. Але і це мати, і це мати. А вона теж говорила про духовне материнство. Вона дуже багато писала про духовне материнство. І вона ще в той час захищала жінок, які не хочуть виходити заміж. Що дивно, та? Зараз це вже звикли, а вона тоді вже говорила, що жінка взагалі може собі науковій кар'єрі присвятитися, чи ні, ну, наприклад. Ну, так, як, в принципі, вона на початку і робила, правда? Але при тому, при всім, вона пише оцей текст про жінку і пише про те, що кожна жінка буде матір'ю. Або в духовному плані, або фізичному. Ну, так, як Фултожичні ти цитувала. І дивіться, я собі так думаю, коли є подружжя, звичайне, чоловік з дружиною, і вони не хочуть мати дітей, то ми в церкві кажемо, що це неправильна постава, навіть грішна постава, так? Це егоїстична постава. Ну, ми навіть часом і сміємося з цього, песика собі завели, а дитини мати не хочуть, так? Бо вони хочуть жити для себе. Але чому так само є в духовному плані? Якщо ми не можемо бути кимось кращим, ніж духовними татами і духовними мамами. Це вершина нашого покликання. І якщо ми не хочемо мати духовних дітей, якщо ми закриваємось на цю харизму, на цей прояв геніальності жінки, як говорить митрополит Суроський Антоній Блум, то ми теж грішимо своїм егоїзмом. Тому що ми не хочемо ділитися тим скарбом, яким ми маємо. Але, звичайно, тому, щоб ми стали добрими духовними матерями, справжніми, зрілими, нам треба дуже працювати над собою. І це вимагає. Це треба вийти зі своєї зони комфорту. Колись мій сестра Еммануїла, провінційна настоятелька одного з згромаджень у Словаччині, вона мені говорила, що духовне материнство – це дуже гарно, це дуже класно, але вона каже, але так, ми, сестри, не хочемо про це слухати, ми, сестри, не хочемо про це думати, бо нам тоді треба вийти зі своєї зони комфорту і зійти на рівень тієї людини, яка до нас прийшла. А якщо це людина молода, а мені вже 50, мені вже не хочеться. Мені вже тупо не хочеться. Я вже хочу, щоб хтось виконував ті норми, ті стандарти, ті правила, які в мене вписані. А не сперечався, доказував. Так, а не тупив, а не робив навпаки. Бо ці духовні діти, вони тебе послухали. Ти стоїш на колінах цілу ніч, молишся. Воно ніби все почуло, вже де все добре, завтра пішло так натупило, зробило все навпаки, прийшло вже в гіршому стані, ніж був. Ти йому віддаєш життя, воно каже, не лізь до мене. Або розтріпується життя. Або просто розтріпується життя. І тут треба лагідності, терпеливості і вірної любові. Це, звичайно, це вимагає. Іван Павло ІІ каже, що, кажучи своїм обітом чистоти «ні», ми кажемо «так» на духовне життя. І, власне, це духовне життя може народитися зі моїх стосунків з Ісусом Христом. Так як в стосунках дитина народжується, то так в стосунках народжуються духовні діти. І тепер, мабуть, треба переглянути свої стосунки з Христом, свої стосунки з Богом, зі Святим Духом. Але так, всі ми до цього покликані. Більше того, каже папа, що материнство і дівицтво – це однаковий рівень генію жінки. Це прояв цієї вершини жіночності. А святий Йоанн Лісвичний каже, що духовні пастирі, духовні отці, матері, скажімо так, вони мають так любити свою духовну дитину, що коли моляться за неї, вони немовби мали би обійняти її в собі.
Тобто це стан постійних обіймів. Але це вже себе ставиш на задній план. Так, жертвуєш своє життя. Гроші на свій час. Нараз гаманець можеш пожертвувати? Ніхто про це не знає, бо як народжуєш і виховуєш дітей, то ходиш і хвалишся. А моя там, а мій там, не знаю, десь там поїхав, щось там зробив. А моя там, дивіться, яка красуня. Тут теж хвалишся. Тут сідаєш, наприклад, там перед монстранцією, а в твоїй дитини щось вийшло. Угу. І ти сидиш такий, отако, як півень, знаєш, хвіст розпустив, такий, боже, а, вдалося. Ти би хотів про це кричати на світ, але це таємниця. Угу. Але тебе розпирає. Це, угу. Я не знаю, я це щастя ні на що не проміняю. Насправді, оцього такого божого успіху, коли це було просто дно, а ця людина літає. Коли ця людина казала, я не хочу жити, а тепер ходить по воді. Розумієте, це як в мультику «Переліт». Не бачила цей мультик? Щось там качки у вирі полетіли. Боялись, там тато боявся, всі качки летіли, а тато казав, ні, ми не полетимо, бо то страшно, там небезпечно. Але врешті вони полетіли у вирі, на Майамі. І це як в цьому мультику. Не боятися літати, допомогти в цьому. Так. А ще коли хвалять та, своїх дітей, передаю вітання в Рим сестрі Світлані. Я сестрі Світлані передаю вітання в Рим. Ну, просто сестра Світлана, коли пише про, от ми з нею переписуємося, вона пише про своїх дівчат, про сестер, так? Вона завжди їх так хвалить. Я ще з ними не була особисто знайома. Але вона розказує, а вони такі, там, і гарні, і розумні, і то знають, і то вміють. І ось вона коли розказує, то ти сам же їх заочно починаєш любити, так? Бачите, бо це позитивна така педагогіка виховання. Та? Не виховую, що ти така погана, дивись, в тебе такі недоліки і такі, а виховую тим, що в тебе є добре. Витягаю... Ні, ну що вона їм каже, то я не знаю, але про них вона точно комусь, виховує, правда? Тим, що є добре. Так? Вона це витягує це добро наверх, і це добро воно завжди помножується. Більше того, Юзеф Августин каже, що християнство це не боротьба з гріхом, це захоплення Ісусом. Захопитися Ісусом, і гріхи починають зменшуватися, так? Якісь недоліки починають маліти. І це, власне, її секрет. Бо чим більше ти не зосереджуєшся на недоліках, витягуєш наверх добро, витягуєш. Знаєш, оце простий прийом психологічний. Напиши 10 своїх позитивних рис, і людина не встані. А напиши своїх 10 гріхів, на ізі, да? І от вона витягується добро наверх, вона розвиває таланти, і в світлі цього обдарування ці недоліки починають маліти і зникають. Бо вони вже не згреджуються на тому, як в собі там плекати щось там мінус, а розвивати цей плюс. Ну, це перша ситуація. Але я тут тільки докажу, це сестра Світлана Мацюк, ССПС, сестра служниці Святого Духа. Я, з твого дозволу, зрештою, дала її дівчаткам, її вихованці. Сратка стить, я дозволу не давала. Я їм дала, ну, бо її вихованки, це дівчата, які вже склали перші обіди, це юніоратки. І я їм дала прочитати 2 розділи з нашої книжки. І дзвонить мені сестра Марічка і каже, пані Ірино, ви розумієте, це про нашу сестру Світлану. Ми от оце читаємо, там все про неї. Ви ніби її біографію, вона все так робила, як ви там написали. Бачите, я багато кажу, що я про свою магістру там багато пишу, а це теж і про сестру Світлану. Mm. Значить, є якийсь такий спільний образ. Але це приємно. Це насправді це дуже тішить, це окрилює, це хочеться працювати над цим, писати. Це набагато класніше, коли тобі подзвонять і скажуть, це неправда, такого не буває, це брехня, це твій суб'єктивний досвід, на жаль. Але він не універсальний. Так, ми так багато говоримо про черниць, про монастирі, ну і звичайно, що сестри в першу чергу покликані бути духовними матерями, богопосвячені особи покликані, але чи це стосується тільки богопосвячених осіб? Чи може бути, не знаю, жінка-мирянка, яка не має дітей, або навіть має і чоловіка, і дітей, чи може вона бути духовною матір'ю? Очевидно, що так. Очевидно. Духовне материнство не зарезервовано тільки для сестер в монастирі. Кожна жінка, та, яка може народити дитину, вона може теж народити духовних дітей. І в мене, в моєму житті, наприклад, багато таких прикладів, я знаю. Я вже згадувала графиню Шептицьку, ми згадували Матимоніку Полянську, але теж для мене особисто такою духовною матір'ю є моя вчителька зі школи, у присутності якої ми були іншими. Ми бачили, що вона інша. Вона мала глибокі стосунки з Христом, вона молилася багато. Вона була зовсім іншою, ніж
вчителі, серед яких ми були, якщо хтось на нас там любив нагримати, накричати, то вона брала, власне, нас цією лагідністю. Виховувала вона нас текстами, не українська мова солов'їна і так далі, яке вже заїжджено, а вона нам шукала цікаві тексти про святих, про якісь цінності, так? І цим вона нас виховувала, і це виховувало в нас стержень. І я їй дуже вдячна, тому що багато чого вона мені передала, навчила, і теж стала свого роду духовною матір'ю для мене. Ну, я насправді знаю дуже багато, маю друзів, які мають 4 дітей, 5 дітей. Я можу сказати теж про свою братову, яка виховує сина, мій похресник Самуїл. Ну, це біологічні матері, але скільки вони серця, скільки вони ресурсу вкладають в те, щоб їхні діти виросли зрілими чоловіками і жінками, і такими, які ходять у Святому Дусі. Вони самі їздять на реколекції для матерів, щоб навчитися бути мамами. Вони викуповують в Інстаграмі курси психології, щоб вже з пелюшків виховувати в цій дитині цінності. Так? Вони працюють над собою, щоб не передати дитині якийсь свій поганий досвід і так далі. Так, вони працюють над собою, щоб дитина відчувала себе в безпеці і щасливою. І щоб ця побожність мами пробуджувала в дитині довіру до Бога, а не агресію на заборони і правила. Так? В мене є друзі, таке подружжя моє, дуже ми близькі з ними, і вони от нещодавно встановили, вдочерили дівчинку, і діляться зі мною після півроку, власне, цього життя, вона маленька ще зовсім, але вони кажуть, ми зараз зрозуміли, так, не так важливо було її народити. Ми зараз розуміємо, як важливо її виховати, як важливо їй привити цю любов до Бога, до Ісуса, щоб вона знала, хто такий Христос для неї. І вони кажуть, для нас це зараз завдання номер один. І це насправді, ну, просто ти думаєш, вау, це дійсно, це по-справжньому. А як розвинути, віднайти це покликання до духовного материнства, а потім його ще розвинути? Треба на колінах стояти. Треба молитися і бути відкритим, і бути відкритим, не боятися, бо, можливо, хтось має теж якісь упередження, що це якийсь особливий дар для особливих людей. Мене Бог до такого не кличе, а це хай хтось робить. Я проста жінка, тут варю їсти, не знаю, ну, молюся, там, та, але там варю їсти, там ще щось. Але, знаєш, прості жінки, вони найбільше духовні матері. От вони не зіпсовані інтелектуалізмом, розумієш? Вони серце мають. Але якщо до такої простої жінки завтра прийде якась людина для того, щоб поговорити, і вона цій людині приділить час, приділить свого серця, приділить своєї теплоти, почастує борщем. Чим це не духовне материнство? Важливо не ставити собі рамки, що це має бути тільки так і так. Та? Важливо бути відкритим і слухати, стати вухом, щоб вміти слухати і бачити цю дійсність довкола себе, бачити, де Бог тобі дає цю людину, де Бог тобі каже, дивися, будь і слухай. Ну, я дозволю собі сказати, мені дуже завжди зворушує мене, як сестри, які там приходять до тебе духовно порозмовляти. От Єремія їх завжди після розмови пригощає обідом, відводить на зупинку або на автовокзал, або йде десь в місто на каву, на якесь капучино, зроби з ними селфі в місті. І це так, знаєш, про нормальність. О, про нормальність. Колись одна знайома монахиня мені сказала, що після реколекції, які ми проводимо з отцем Сергієм Хит, в Інституті богословських наук для Чернець, вона мені сказала, Боже, як ми відвикли бути нормальними, щоб нам треба було 8 днів роздумувати про нормальність. Так? І от ця нормальність, вона дуже важлива. І вона притягує, бо ти автентична, а не фасад. Ти можеш бути собою. І тоді, власне, ми здатні слухати. Так, ми здатні слухати. Звісно, ми маємо свої недоліки. Бо ми так само говоримо, що духовні матері це там вже землі не торкаються. Ми нормальні люди, але тут важливо, щоб теж духовні діти не сакралізували наших чеснот і не демонізували наших помилок. І тоді буде стосунки будуть будуватися так живо і нормально. Я, до речі, знаю одну сестру безхабітову, і молодь ходила колядувати, там вони ходили і до нас в кредо приходили, і взагалі ходили по місту, і потім мене питають, кажуть, слухай, а це сестра? Та? Я кажу, та, вона якась така не похожа на сестру, а вона дуже класна. Не похожа, і зрозумієте, який зіпсований образ монахині, що вона класніша, ніж інші, та? В такому випадку. Ну, що вона така нормальна. Не така. Так. Що так просто бути з нею, так доступно їм, так? Підходів не шукали.
І питання, з якого я починала нашу розмову, де їх знайти? Так, ось ви розказуєте ось про це духовне материнство, і отак от, можливо, хочеться зустріти десь духовну матір, з якою можна поговорити, яка тобі не скаже, ну, точніше, тобі вона може скаже все, про тебе вона десь не піде і не розкаже, яка ти там послідна і так далі. Де їх шукати? Тому що ось навіть на церкві молодь більше священниками спілкується, ну, навіть семінаристами. Сестрами, якось так дуже мало, сестри, не знаю, варять їсти, квіти складають в храмі і менше займаються душпастерством. Можливо, в цьому причина, а можливо, причина ще в чомусь іншому. Можливо, варто відкинути ці стереотипи, що тільки священник може давати мені якісь духовні поради чи мене вислухати, так? Угу. Можливо, підійти, якщо хтось знає якусь сестру, там бачив в храмі, підійти до неї поговорити. Тим паче, те, що казала Іра, не все можна священнику сказати. Є щось, що особливо там жінки, дівчата, які можуть довірити це сестрі, так, і сестра це більше зрозуміє. І я думаю, те, що молитися. Я думаю, що молитися, просити Бога, і Бог обов'язково покаже, вкаже, приведе в дивний спосіб, але це точно станеться. Ну, навіть якщо ви підійдете до якоїсь сестри, з нею поговорите і зрозумієте, що це не ваша людина, це не конекти, це не означає, що треба перестати шукати. Тому що, ну, можна ви не зійшлись характерами, може ви не ловите на тій самій хвилі. Завжди можна знайти іншу сестру, з якою можна порозмовляти, але це так, як ти говориш, треба молитися, бо всі оці пустелі, святий Варсануфій, між іншим, він говорив, що духівника треба вимолити. І, ну, я з власного досвіду знаю, що це працює. Коли чекати вашу книжку? Ой, коли чекати нашу? Ну, процес йде, і ми вже... Майже на фініші. Так, майже на фініші. Можливо, з вашого дозволу я вже тоді скажу, якщо б глядачі... жінки, чоловіки хотіли поділитися якимись своїми історіями, які вони вважають, що варто, щоб ця історія ввійшла в книжку. Я би хотіла, там, щоб хтось знав про цю чи іншу жінку. То заохочуємо вас, діліться, пишіть на кредо нам. У Фейсбук та, тобто поділіться своїми історіями, бо часом є щось таке гарне, таке, що важливо, щоб інші знали, бачили, що це можливо, це реально. Так? Напишіть нам негативні, позитивні історії, різні, які маєте. Якщо хочете поділитися, ми радо їх візьмемо і теж розповімо про це в книжці. Бо книжка – це не про теорію. Книжка – це в нас багато історій, багато реальності, де ми просто підтверджуємо це певними якимись фактами. І через це ми її трошки довго пишемо, бо це має бути щось, що дасть іншим сестрам такий поштовх, імпульс до того, щоб відкритися на цей дар. А інші категорії сестер і людей, сестри – це теж люди, щоб ну, прийняти, знайти собі духовницю і бути відкритим для того, на те, що ну, є місце в церкві як для чоловіків, так і для жінок, як для духовних батьків, так і для духовних матерів. Я думаю, що наступний запис на кредо вже буде з нашою книжкою. Приїжджайте з книжкою. Так, як вона буде називатися, до речі? Ми думаємо, що вона буде називатися «Бесіди про духовне материнство». Ну все, чекаємо, чекаємо. Дякую вам за розмову. Друзі, дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал і обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про духовне материнство. Нам дуже цікава ваша думка. Дякую за підтримку. З Богом. З Богом. Дякуємо. До зустрічі.